Я зазвичай жду, коли все листя впаде, потім його загрібаю і виношу в компостну яму. Це не важливо, сухе воно буде чи вологе. Так Маріана Гниб порається у себе в дворі. Її родина живе в приватному секторі у Вільнянську. Має город, де вирощує різноманітну городину, фрукти та овочі, а також садок з плодовими деревами. Аби отримувати краще врожай, створили компостну яму. Ідею ми перейняли у свого кума. Чоловік поїхав до нього в гості, той йому розказав про цю компостну яму, і ми вирішили її зробити у нас. Вона забирає пару квадратних метрів. Для цього нам потрібно було бруски з дерева і 4 шиферини. Наповнювати компостну яму можна незалежно від сезону, зазначає Маріанна. І при цьому наголошує, скидають туди лише органічні рештки. Спеціально доглядати за ямою не треба, за зиму відходи перегнивають. Зараз мені зручніше збирати сміття, тому що кожен день у мене відходів від овочів та фруктів маленьке відеречко. І воно займало місце в смітті. Зараз я кожен день його виношу в нашу компостну яму. А також дуже зручно з листям, тому що не потрібно думати, куди його дівати, палити заборонено. І тому ми його складаємо в компостну яму, і воно там перегниває. Цього року отримали перший компост, яким удобрили садок та город, згадує Маріанна. До цього брали його у батьків. Загалом використовували 5-6 мішків такого добрива. Ми спочатку компостом удобрили одну ділянку, а інша осталася неудобрена. І плоди з удобреної були набагато більші, красивіші. За словами Маріанни Гниб, сусідів мало хто знає, що таке компост, як його створити і для чого він потрібен. А ось сусіди запоріжанки Ірини Щетиніної вже звикли, що жінка сортує сміття. Місяць тому встановила садовий компостер під стінами багатоповерхівки. Отвори тут по всьому компостеру для того, щоб був доступ повітря, щоб швидше перероблялося. І також тут є ось такі отвори, які... Знімається ця кришечка і потім звідси лопаточкою вже вигрібається компост. Ми встановили ось такий компостер пластиковий, куди ми збираємо, викидаємо наші органічні залишки. Коли прийде весна, я планую туди запустити ще черв'ячків, щоб компост швидше перероблявся на добриво. І потім підживлювати рослини на нашій ділянці. Ірина розповідає, за день виносить 2 відерка з органічними рештками. Інколи туди викидає й листя, яке збирає разом з сином. Жінка наголошує, що радила б встановлювати такі коло багатоповерхівок, аби їхні мешканці мали змогу правильно сортувати відходи. Органічні залишки, вони займають близько 2/3 сміттєвого відра кожної людини. Ось ми виносимо сміття за умови, що ми ще сортуємо сміття, ну, раз десь в 5 днів. Такий садовий компостер коштував близько 1000 гривень, але, за словами Ірини, зробити його можна і власноруч у домашніх умовах. Домашній компостер – це відро з краником. Це в ідеалі. Я робила власноруч, то у мене було звичайне відро, сітка, на яку я складала органіку. Потім потрібно було зливати рідину, яка утворюється від цієї органіки. Зверху органіка покривалася білим нальотом, бо я додавала мікроорганізми, бокаші. А внизу утворювався так званий компостний чай. За словами Геннадія Дубова, власника однієї з запорізьких екотехнологічних компаній, в межах міста не можна збирати листя для компосту з метою використання в сільськогосподарських роботах, оскільки воно просочене шкідливими речовинами. А ось листя за межами міста цілком придатне як добриво для ґрунту. На жаль, воно накопичує всі тяжкі метали, які викидають заводи. Воно поглинає вихлопи від автівок. Воно створює велику кількість фільтрату та біогазу. І ось ці брудні речовини, ця рідина потрапляє потім в ґрунтові води в Дніпро. Це з негативного. А з плюсів листя переробляє для біологічного очищення, для компосту. Якщо це за межами міста, то він корисний для городини. А ось якщо вже зробити компост із міського листя, то його можна використовувати лише для технічних потреб, для дорожнього будівництва, для обробки парків. Такий компост віддають безкоштовно на промислові цілі.
Геннадій Дубов наголошує, що в Запоріжжі листя не переробляють на компост. Таку технологію використовують лише у Львові. Листя з обласного центру вивозять на полігон. Завдяки переробці місцевого листя для компосту могла б покращити ситуація із забрудненням ґрунтових вод та землі. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.